Артбуки бувають різної форми. Наприклад, артбук у вигляді колиски. Колиса у мою колиску – вітер рідного Поділля. На сторінках цієї книги можна дізнатися багато цікавих колискових пісень. Сторінки виконані у різних техніках. Це валяння ветенанки, вишивка стрічками, вишивка хрестиком. Галина Жук показує усі 6 артбуків, які є у їхній бібліотеці. Це виконані в одній або кількох техніках мистецькі книги ручної роботи та незвичайної форми. Існують вони лише в одному екземплярі. Тернопільські бібліотекарі створюють артбуки, починаючи із 2000-х. Традиція виготовляти артбуки є на Україні, є тільки в нас, у нашому файному місті Тернополі. У 2019 році був встановлений рекорд України з книг артбуків. Вирізблена з дерева обкладинка прикрашає книгу про монахиню-етнографиню з Тернопільщини Северину Парельє. Ця жінка присвятила життя збиранню зразків давнього українського вбрання, копії якого розмістили тут. А цей символічний артбук у вигляді кобзи виготовили до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. На струнах кобзаревої душі. На сторінках цієї книги ви можете переглянути твори Тараса Григоровича Шевченка, які виконані у різних техніках. Це вишивка хрестиком, це бісероплетіння, ветенанки. Артбуки демонструють відвідувачам, читачам та гостям під час заходів, які відбуваються у бібліотеці, адже крім мистецької цінності у них зібрана унікальна інформація про минуле і традиції краю.